Розташування Гадамесу на кордоні між Лівією, Алжиром і Тунісом значною мірою вплинуло на історію міста. Араби, турки, італійці, хто тільки не намагався ним заволодіти. Існує легенда, що у 16 столітті місцеві мешканці уклали угоду про захист міста з воїнами пустелі туарегами. І останні аж до 20 століття сміливо захищали його від нападів. Давайте познайомимось з внутрішнім плануванням та побутом древніх мешканців Гадамесу. Міська архітектура з багатоповерховими будівлями із глини – це жива ілюстрація того, як людина може пристосовуватися до життя в умовах 50-градусної спеки в пустелі Сахара. Вулички та площі міста повністю приховані від сонця. Тільки подекуди на головних майданах вони відкриваються для постачання свіжого повітря. Входи до помешкань розташовані безпосередньо з вулиці. На першому поверсі зазвичай були склади, на другому – обідні зали та спальні, на третьому – кухні. Щоб надати помешканням красивого вигляду, стіни у них розмальовували дивовижними візерунками. Багатовіковий природний вплив та бомбардування 1943 року завдали місту непоправної шкоди. Частина районів так і залишилась зруйнованою. Про наявність квартир подекуди нагадують тільки таблички з номерами. Нова влада Лівії прийняла рішення щодо будівництва нового сучасного поселення навколо старовинного Гадамесу. У 1982 році останній мешканець виселився з міста. Проте далеко не всі радіють цим змінам. У земляних домівках Гадамесу завжди було прохолодно та затишно. Поряд з людьми завжди були їх годувальники – домашні тварини. Зараз стара частина міста занесена ЮНЕСКО до пам'яток всесвітнього надбання. Завітайте до цього чарівного куточка, побродіть його чудернацькими вуличками та відчуйте себе великим візирем з дитячої казки.